власне, якось там робити якесь прев'ю з кожного віршу я не буду, просто прочитаю три поезії і скажу, що приблизно за місяць вийде вже друга моя книга, де вже буде все виконано. Найкращий у світі ранок прокинутися з коханою, кілька хвилин милуватися, дивлячись, як вона спить. Найсердечніші хвилі спокою знати те, що ти, як прокинешся, тобі більше нікуди не треба, бо все, що тобі потрібно для цього життя, зараз вже поруч спить. Найтепліше чуття світла і радості знати, що ти побуде. Знати, що твоє щастя не може без тебе жити, як власне і ти без нього. Найчарівніша візія ранку – просто бачити, що вона поруч. Торкатися її волосся долоною, будити її цілунками і слухати тільки музику, її дихання і серцебиття.